15 лютого виповнилось 30 років виведення військ з Афганістану. В Харкові вшанували пам'ять про ці події покладанням квітів загиблих воїнів та панахидою. До заходу долучилась голова Харківської державної обласної адміністрації Юлія Світлична, представники органів влади, підприємств та ЗМІ. До вшанування приєднався і Харківський національний університет радіоелектроніки. Сьогодні прийшли студенти, студентський сенат, представитель студентского правкома. То есть, причем, что хочется сказать и поблагодарить студентов, что никто их специально не вызывал, а они самостоятельно проявили эту инициативу. Поэтому большая им благодарность за понимание, за отношение к нашей истории и к тем людям, которые положили свою жизнь во благо нашего же мира, опять же. У 1989 році останній солдат перетнув афгано-узбецький кордон біля містечка Тернес. Відтоді ця дата увійшла в новітню історію як День пам'яті воїнів-інтернаціоналістів.